Усім привіт у новому році і всіх вітаю з наступившим новим 2020 роком. Я вирішив, що дуже хороша ідея почати цей рік із подорожей. А стартувати я хотів би із міста Сент-Августін. Це найстаріше місто США, найстаріше місто Флориди. І саме у цьому році, у наступившому році, йому виповнюється аж цілих 455 років. Аби не губити час у пошуках визначних місць, а я тут уперше, я вирішив придбати такий собі квиточок туриста за $45. І мені наклеїли на футболку ось такий от бейдж, який мені дає право користуватися таким міським туристичним міні-потягом аж до 6 годин вечора. Він курсує саме старою частиною міста, де більше всього можна побачити стару архітектуру і багато інших визначних місць. У вартість квиточка також входить відвідування музеїв, які знаходяться на цьому маршруті. Хочу вам сказати, що користь від квиточка туриста лише одна – це відвідування музею, оскільки пересування на ось цьому міні-потязі абсолютно не виправдане, він пересувається настільки повільно. Саме місто засновано у 1565 році на базі іспанської колонії, саме у ті часи, коли Флорида ще не належала до США. Саме місто дуже цікаве, відчувається старина у всьому, в архітектурі, в старих вузьких вуличках. І, судячи з усього, місто не має дефіциту у туристах.
одна із найстаріших пам'яток у місті, яку варто відмітити, це форт Кастіліо де Сан-Маркос. Була побудована у 1672 році. Different color one, because that would be cheating. And nobody likes a cheater. Even though everybody had spies, everybody hated the spies. Why would you just take that one on your hat and sew it here? Because it's cheating. How is that cheating? Because you're not, because if I put a black one in my hat, I'm not British. Так, а зараз ми знаходимося в приміщенні, де раніше була казарма. Ще одне місце, котре мене зацікавило в Сент-Агустін, це музей-в'язниця. Тож давайте подивимось, як колись люди відбували покарання у цьому місці. Where are you from? From Ukraine. Ukraine? Wow, you're lost. Prisoners going to jail, get your paperwork ready and turn yourself in now!
Now the rest of y'all, this ain't church. No need to hide in the back row. Y'all move it closer to the front. Come on, let's make things awkward. Ew. Do y'all smell that? Ew. All right, mister, put him up. Turn around. Wait, well, that was you. Okay, much better. Howdy, y'all! Howdy! No. Let's try this one more time. I said howdy! Howdy! Wow, I can tell y'all gonna be a lively bunch. Now, folks, my name is Jack. See? This here's my jail. See? Okay. And this here's my car. See? That's right! Now, y'all see this? See? Yeah. That means we're done. Have a nice day. Bye. I'm just fibbing. Hey, mister, you wearing a poncho? Thanks, sir. Okay. Now, folks, it is my job as a trustee to give y'all a crash course on what your life is going to be for the next 3 to 5 years. Welcome to St. John's County Jail. Okay. Say okay. Okay. Okay, follow me, let's go. Okay. Come on, gather up front, Birdcage. Hey, Trouble. I love how I just say, hey, Trouble, you're the first one to smile. Come on. Oh, God. Come on. Good you can thank me later, Mr. Let's go. Yep, and the Perrys, they're always looking for the next election. And they're always entertaining some rich and fancy individuals. Гід у нас вже ж був дуже веселий, але людям, котрі знаходились в цьому місті, було геть не смішно. Сама тюрма відрізнялась особливою жорстокістю до своїх ув'язнених і ще тим, що за всю історію її існування звідти не утік жоден ув'язнений. Ну і для контрасту, щоб ви зрозуміли, що поруч з в'язничними камерами знаходяться ось такі от покої начальника тюрми.
Ну і, звісно, яка тюрма без молитовника і Біблії. Дуже намолене місце. Отже, долю позитива я отримав, пішли далі. Ну і ще один важливий момент, про котрий я забув сказати, що в'язням перед звільненням видавали ось таку от грамоту. Ну, я на всякий випадок взяв. А це найстаріша алея міста, Дубова алея. А ось цей паркан побудований із ракушок. До цього паркану не можна торкатися через те, що тут стільки бактерій, що раніше ті люди, котрі торкались до цього паркану, помирали. А зараз ми прямуємо до музею піратів, причому музей зі справжніми артефактами. Насправді, стати піратом було непросто, і щоб ним бути, треба було підписати спеціальний контракт, порушення якого загрожувало смертю. Тому струйні на волосся. Ай, фон. Тому вирішуємо. І фон. Верно. Now there's military to the door of the door. First off, next door one to come to...
знаходиться справжня карта острову Скарбів. А давайте по комусь смальнемо. Саме місто, і музей, і форт на мене справили дуже хороше враження, і я для себе зробив такий висновок, що наступного разу я готовий сюди повернутися і потратити цілий день для того, щоб взяти від цього міста сповна, щоб повністю задовольнити свій інтерес історією цього міста. І, до речі, позаду мене справжній піратський прапор. Отже, шановні друзі, якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте їх у коментарях. Якщо вас цікавить якась додаткова інформація, запитуйте. І вже моє наступне відео буде зовсім з іншої частини Флориди. Ще раз усіх з Новим роком і з Різдвом!